І до спортивних новин. Юні спортсменки Дніпра – тріумфаторки кваліфікаційного олімпійського чемпіонату з плавання. У басейні угорського містечка Дьор вони завоювали 5 золотих, 6 срібних і 1 бронзову нагороди. Чемпіонками у різних стилях плавання стали Аліна Ткаченко, Владислава Шаєнко, Вікторія Костроміна, Ніка Шарафудінова та Каміла Ісаєва. Про світ плавання до і після софітів у наступному сюжеті. 16-річна вихованка спортивної школи «Метеор» Каміла Ісаєва розпочинає тренування в піднесеному настрої. Надягає спеціальні окуляри і шапочку та пірнає в басейн. Кілька днів тому спортсменка виграла чергове золото. На змаганнях в Угорщині 100-метрову дистанцію брасом вона пропливла за хвилину 9,71 секунди. Тренування вийшло намного краще, ніж я чекала. Це був третій старт підряд, і для всієї команди це було дуже тяжело, але многие собрались и показали хорошие результаты, в том числе я в последний день выполнила норматив в штатную сборную команду. Потрапила до національної збірної дніпрянка Владислава Шаєнко. На кваліфікаційному турнірі в Угорщині дівчина першою фінішувала на 200-метрівці вільним стилем із результатом 2 хвилини 2,71 секунди. Виконала всі вказівки тренера, розповідає спортсменка. Він не завжди говорить за те, щоб я плыла на длинному грибке і не сокращала грибок. Если я буду сокращать грибок, я буду сильнее вставать. Задоволений виступом плавчині заслужений тренер України Олег Цвєтов. Турнір був представницьким і став випробуванням для плавців на міцність. Хоча, зізнається наставник, юним спортсменам ще бракує змагального досвіду на міжнародних турнірах. Дуже ми сирі в цьому плані. Але це діло наживне. Прийняття стартів і все. І можна це наработати і зробити. А если нарабатывается результат, повышается и ранг соревнований. Значит, в ранге соревнований уже можно, так сказать, идти уже к вершинам. Інша юна зірка дніпровського плавання Олександр Желдяков, хоча й не здобув нагород, відчув справжню атмосферу дорослого чемпіонату. На світовому форумі в Об'єднаних Арабських Еміратах хлопець виступив на своїх дистанціях – 50 і 100 метрів на спині. Опыт дуже великий, я не плавав ніколи по маленькій воді. Это был первый раз. Ну и плюс, что чемпионат мира, хоть почувствовал, как это. Впечатления отличные. Запомнилась очень организация чемпионата, очень круто. И сама страна, Арабские Эмираты, просто супер, незабываемо. 2021 рік поки на кращий у кар'єрі 16-річного рекордсмена. Тільки протягом цього сезону Олександр встановив 9 національних рекордів. Не знаю, мені був важен не рекорд, а результат. Я тогда еще не думал про рекорды, думал, хорошо проплыть и все. А рекорди, коли встановиш, ну просто приємно. Наставник спортсмена Олександр Кулик зазначає, участь у чемпіонаті світу не замінять жодні тренування. Для його підопічного – це аванс на майбутнє. Неплохі результати по часу, по містам далековато. По часу нічого, нормально, будемо вважати це якби початком. Добавок коротка вода для нас – це не основне. Задача цих соревновань для нього – це було посмотрети, как, что творится в мире, какие тенденции, скажем так, плавания, какие, как судейство, как спортсмены, как все это окунуться в глубину спортивного плавания полностью с головой. Що ми, собственно, зробили? Наразі дніпровські плавці у рідному басейні пропливають десятки кілометрів. Так вони готуються до наступних стартів. Найголовніший з них – це чемпіонат світу з плавання. Він наприкінці травня 2022-го у Японії. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».